Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. Наступну годину традиційно будемо піднімати найактуальніші питання, які стосуються як України, так і світу. Я вже готовий вітати у нашій студії гості цієї години. Це Маркіян Лубківський, надзвичайний повноважний посол України. Я вас вітаю. Добрий день. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Отже, багато тем плануємо з вами сьогодні підняти. Якщо вистачить часу, то обговоримо усі. Отож, з першої почнемо. Польська опозиційна партія «Громадянська платформа» підготує власний законопроект про Інститут національної пам'яті, у якому будуть змінені найбільш суперечливі положення закону. Про це після зустрічі з послом США в Польщі повідомив лідер партії Гжегош Схетина. Схетина підкреслив, що підписання змін до закону президентом Дудою викликає здивування найважливіших союзників, в тому числі американських політиків. Цитую. Ми оголосимо про зміни до цього закону щодо найкритичніших моментів, які створюють похмуру картину польської історичної політики і всього, що сталося в польському парламенті і було санкціоновано президентом Дудою. Кінець цитати. Також Схетина додав, що відносини зі Сполученими Штатами є гарантією нашої безпеки. Нагадаю, що 6 лютого президент Польщі Анджей Дуда підписав скандальні поправки в закон про Інститут національної пам'яті Польщі, який серед іншого передбачає покарання за заперечення злочинів українських націоналістів. Водночас він направив закон до Конституційного суду на перевірку. Закон серед іншого передбачає покарання за заперечення злочинів українських націоналістів, а також штрафи і тюремні терміни за публічні заяви про причетність поляків до Голокосту. Пане Маркіян, відходячи від цієї новини, спочатку узагально хочеться почути вашу реакцію, ваш коментар, а потім вже перейдемо до більш деталей. Насправді ситуація є досить складною, і як і складним, і тривалим буде шлях до її врегулювання і вирішення. Але Україні і українським дипломатам на цьому етапі, як і на всіх наступних, треба демонструвати витримку. Я є прихильником того, що складні питання у двосторонніх відносинах повинні вирішуватись дипломатичними каналами, тобто часом і закритими каналами, щоб потім громадськості двох країн пропонувати серйозні рішення. Саме тому я вважаю, що в цей момент наша дипломатія мала би провести консультації як з польськими партнерами, тому що Польща – це наш стратегічний партнер, і я на цьому наголошую. Ми не маємо права відкривати другий фронт, маючи ворога на Сході. А Польща аж ніяк не є нашим ворогом. З іншого боку, є питання національної гідності і національної історичної правди. У нас з поляками на цьому етапі вона різна, і ми повинні це розуміти і усвідомлювати. Тому я думаю, що нашим дипломатам треба було би провести консультації із американськими партнерами, із партнерами з держави Ізраїль. Я не знаю, чи такі переговори вже були проведені, але в будь-якому випадку, враховуючи те, що цей закон зачепив національні почуття не лише українців, але й американців, наших партнерів в Ізраїлі, мені видається, треба консолідувати позицію для того, щоб змусити Республіку Польща переглянути свою позицію і перейти до переговорів, результатом яких мають стати або скасування цього закону, або внесення дуже серйозних корективів у його текст. Але от ви навіть кажете, що стратегічний партнер Польща, наші друзі, але якось незрозуміло для багатьох став оцей крок. І коли Анджей Дуда навіть підписував цей закон, він жодним чином не відреагував на будь-які заклики від української сторони, від міжнародної спільноти. Тобто він і не згадав Україну. Взагалі не згадав. Так. От чому? В чому тут справа? Можливо, якісь... Я думаю, що Польща в дуже кострубатий спосіб намагається відігравати роль регіонального лідера. І мені видається, що цей закон, він спрямований саме для реалізації цієї мети. Зроблено це не дуже вдало. Польща втрачає з поля зору Україну як свого партнера, як державу, яка, по суті, стоїть на межі сьогоднішнього конфлікту із Російською Федерацією. З іншого боку, я думаю, що поляки намагаються відігравати роль такого, я б сказав, східного тигра або держави, яка може конкурувати десь із Німеччиною або і Францією. І гуртувати навколо себе
держави регіону. Такі спроби були зроблені нещодавно, зокрема під час відомої ініціативи Тримор'я або Трьох морів, коли Польща зібрала в себе вдома представників лідерів країн регіону за участі президента Сполучених Штатів Америки. Тому я думаю, що це невдалі намагання відігравати оцю регіональну роль. Що це означає для України? Це дуже тривожний і поганий сигнал. Нам потрібно повернутися до серйозного дипломатичного діалогу з поляками. Чому? Рано чи пізно Україна стане кандидатом на членство в Європейському Союзі. Я в це вірю, це наша стратегічна мета. Польща вже є членом Європейського Союзу. Процедурою вступу передбачені вступні переговори, відкриття переговорних глав. Так от, у нас можуть виникнути серйозні перешкоди на шляху нашої інтеграції, якщо ми до того часу не познімаємо усі, в тому числі і історичні питання у стосунках з найближчими сусідами. Але знову ж таки, я є прихильником серйозного дипломатичного і політичного діалогу на рівні президентів, парламентів, Міністерств закордонних справ. Зараз час, зоряний час для українських дипломатів, для того, щоб показати ефективність, врегулювавши стосунки з Республікою Польща. Це дуже складне завдання, і не все залежить від нас. Але і перемога у вирішенні цього завдання буде мати подвійну ціну. Чи можна вважати цей скандал штучним? Я думаю, так. Я думаю, так. Він інспірований, як я вже сказав, бажанням відігравати цю регіональну лідерську роль. І він, так, у нас були завжди складні стосунки із поляками. У нас були різні періоди, але були періоди і зближення, були періоди порозуміння. Тому я все-таки думаю, що типовим або характерним станом для українців і поляків мав би бути мир і добросусідство. Є ще один чинник, який впливає на сучасний стан українсько-польських відносин. Це різний рівень життя в двох країнах. І на це теж треба звертати увагу. Тому, коли я сказав, що це шлях довгий, я мав на увазі про те, що українська влада має серйозно і послідовно рухатися шляхом реформ і змін в країні, для того, щоб життя людей стало кращим. Поляки бачать, як ми живемо, і не тільки вони. І це теж має певний вплив на їхнє ставлення до нас. Ми не маємо права бути меншовартісними або другорядними молодшими братами на Заході, як і на Сході, до речі. Тому дуже важливо показати налаштованість і відданість змінам і реформам. Якщо в Україні стане жити краще, наші сусіди це відчують. Якщо ми будемо жити краще, ми станемо сильнішими. Тоді ми зможемо багато чого диктувати. Але це, знову ж таки, питання часу і політичної волі, звичайно. Наскільки цей скандал може зайти далеко? Тому що вже йшла мова навіть про санкції від Європейського Союзу проти Польщі. Чи можливо таке? Чи дійде до цього, як ви гадаєте? Будь-які скандали мають свій початок, мають і кінець. Це зрозуміло. Я не думаю, що ситуація зайде до критичної. І що означають санкції? Санкції, найгіршою санкцією, якщо говорити про Польщу і Європейський Союз, то може бути призупинення членства або виключення із Європейського Союзу. До цього, ясна річ, не дійде. Звичайно, що будуть знайдені точки дотику і ті питання, які можна для взаємної вигоди і для порозуміння знайти. Звичайно, що Польща буде виступати з сильних позицій, бо вона першою зайняла територію. Ясна річ, що вона буде намагатися десь і грати на цьому полі, але я не думаю, що цей конфлікт тривалий. Я думаю, що ті сигнали, які вже поступили і від Сполучених Штатів Америки, від держави Ізраїль, від Європейського Союзу, вони не лише не почуті Польщі, вони будуть нею враховані. І це відбудеться, на мою думку, доволі швидко. Повертаючись до ось цього законопроекту, який польська опозиція хоче підготувати, що в ньому може бути інше? Що в ньому може бути змінене? Треба подивитися на сам текст цього документу. Я думаю, що будуть знайдені діаметрально інші формулювання, які дозволять зняти напруження, яке сьогодні чиниться на Республіку Польща ззовні. І ці формулювання стосуватимуться не лише українців.
Вони стосуватимуться і євреїв, і представників інших національностей. Які це формулювання? Треба подивитися. Але ви правильно зауважили, що тиск на Польщу він є не лише ззовні, він є і зсередини. Чути голос сьогодні опозиції польської, чути голос польської інтелігенції, тієї, яка стоїть на конструктивних позиціях зближення з Україною, порозуміння з Україною. Ми не можемо жити як вороги. Це нонсенс. Держави-сусіди повинні знаходити порозуміння, повинні не тиснути одна на одну, бо якщо є тиск, є агресія, то наочно є ситуація з Російською Федерацією. Дякую за відповідь. От продовжуючи тему Польщі, є така інформація, що Польща не бачить підстав для подальшого утримання Росією уламків президентського літака Ту-154М, що розбився у 2010 році під Смоленськом. Про це заявив глава МЗС Польщі Яцек Чапутович на зустрічі з послом РФ Сергієм Андрієвим. Йдеться у повідомленні прес-служби польського відомства. Чапутович наголосив, що Польща також очікує з боку Російської Федерації забезпечення вільного доступу до місця катастрофи і надання сприяння у побудові пам'ятника жертвам. 10 січня польська урядова підкомісія, яка повторно розслідує обставини авіакатастрофи президентського авіалайнера під Смоленськом, знову заявила про те, що на борту літака стався вибух. За словами прес-секретаря підкомісії Марти Палоник, міжнародний експерт в сфері дослідження авіапригод Франк Тейлор після ознайомлення з матеріалами справи констатував, що ліве крило літака було зруйноване внаслідок внутрішнього вибуху. Хочу нагадати, що 10 квітня 2010 року неподалік литовища Сєвєрний, що поблизу Смоленська, розбився літак Ту-154М з президентом Польщі Лехом Качинським на борту. У катастрофі загинуло 96 людей. Польська делегація прямувала на заходи з нагоди 70-ї річниці катинського злочину. Відходячи від цієї інформації, взагалі, чи реально дійти вже кінця цієї справи? Чи реально тут знайти винних і головну причину, що сталося? Я дуже добре пам'ятаю той день. Це був дуже серйозний удар і по Україні, тому що в результаті цієї трагедії загинули високі представники Польщі, які були друзями України. Серед них було багато тих, разом і на чолі з президентом Качинським, які зробили величезний внесок у розбудову українського польського порозуміння, я б сказав, навіть не відносин, а власне порозуміння. Я думаю, що цих людей сьогодні дуже бракує для того, щоб вибудовувати з Польщею дружні, довірливі і неконфліктні стосунки. Без всякого сумніву, Росія мала би повернути уламки літака полякам. І це не просто мав би бути жест доброї волі, а це мало би бути свідченням того, що Росія не має стосунку до цієї трагедії. Будь-які зволікання із допуском експертів до місця трагедії, до надання інформації, будь-які зволікання із надання решток чи уламків літака, вони викликають серйозні перестороги, що Росія могла бути дотичною і до цієї трагедії. Тому це в інтересах Росії передати ці уламки для того, щоб не було жодних дискусій, щоб Польща могла завершити своє власне розслідування, яке вона проводить, і розставити всі крапки над «і». А чому досі вони не передали уламки? От для мене це теж велике питання. Це навіть не стиль, це політика Російської Федерації. А чому дуже схоже на цю трагедію було зволікання із передачею, наприклад, родичам жертв MH17? Так. Це один стиль, чи це відсутність стилю, це порушення будь-якого міжнародного права, це варварство. Коли одна країна відмовляється передати іншій країні те, що є дорогим для сердець родичів людей, які загинули в катастрофі. Тобто в мене пояснення немає. Пояснення може бути лише одне, що Росія могла б бути причетною. Для того, щоб зняти ці питання, треба передати ці уламки і допомогти неупередженому і швидкому завершенню розслідування. А як от перебіг цього розслідування впливає на стосунки між Росією та Польщею? Негативно. Без всякого сумніву, негативно. Саме тому Польща, маючи такі складні стосунки з Російською Федерацією, не мала би сьогодні розвивати кризові відносини з Україною. Цього не потрібно робити, тому що
Ми є частиною європейської спільноти, ми є частиною європейського світу. Ми не хочемо бути частиною руського міра, так як не хочуть бути поляки. То для мене, чесно кажучи, така політика Польщі, вона викликає подив щонайменше, як можна, маючи скажімо, складні відносини із Російською Федерацією, і розуміючи, що Україна є жертвою агресії, сьогодні чинити такий тиск на Україну задля того, щоб змушувати нас визнавати польську сторону історії. У нас є наша частина, я недаремно сказав про національну гідність. Так, у нас були складні стосунки, але ми ніколи не мали нашої державності. Тому наші герої в минулому, вони боролися за незалежну Україну. Так, були складні і криваві сторінки цієї історії, була різна боротьба. Війна часто не знає правил, але лише спокійний діалог, робота істориків, робота дослідників, спільна робота може привести до серйозних результатів, які дозволять зняти напруження у двосторонніх відносинах. Ну от, завершуючи вже тему стосовно цієї трагедії, наскільки в такому випадку, в таких реаліях, воно може затягнутися? Чи знову ж таки тут навіть прогнозувати важко? Важко прогнозувати. Це так само, як прогнозувати, коли Росія закінчить агресію проти України. Угу. Ми не знаємо, що в головах у президента Росії, у політичного, військово-політичного керівництва. Це може статися завтра, а може ніколи не статися. Тобто це, на жаль, це питання виключно політичної волі тих людей, які сьогодні знаходяться на чолі Російської Федерації. Дякую за відповідь. До ще однієї теми перейдемо. Президент США Дональд Трамп погодився дати свідчення спецпрокурору ФБР Роберту Мюллеру у рамках розслідування втручання Російської Федерації в американські президентські вибори в 2016 році. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела. За інформацією телеканалу, Трамп погодився пройти допит, незважаючи на поради юристів, які відмовляли його від цього. Він думає, що може це зробити. Він не розуміє, наскільки високі ставки, заявляють джерела. Як відомо, американські спецслужби переконані, що російська влада стоїть за спробами вплинути на результат виборів 2016 року у США. У кількох країнах Європи також дійшли висновку, що Росія намагалася втрутитися у вибори, зокрема у Франції, Іспанії та під час голосування щодо Брексіт у Великій Британії. В кінці грудня 2017 року в інтерв'ю New York Times президент США Дональд Трамп заявив, що сподівається на справедливість щодо нього з боку спеціального прокурора Роберта Мюллера, який розслідує можливе втручання Росії в президентську кампанію США з 2016 року. Він повторив, що змови між його передвиборчою кампанією і Російською Федерацією не було, і розслідування можливого втручання Росії в американські вибори змушує США погано виглядати перед світом. Президент регулярно критикував Мюллера через заяви про втручання Росії у вибори США чи інші зв'язки з його компанією, називаючи це полюванням на відьом. 4 особи з оточення Трампа були звинувачені або визнані винними за звинуваченнями у таких зв'язках. Цікава ваша думка стосовно цього. Чи, знову ж таки, чи дасть Дональд Трамп свідчення, чи піде він на такий допит? Я думаю, що дасть свідчення. Я думаю, що і переконаний, що це є віддзеркаленням або виявом американської демократії і свідченням того, що американська політична машина, вона має декілька двигунів, і вона має різні важелі впливу. Чи можете ви собі уявити таку ситуацію, наприклад, у згадуваній вже нами Російській Федерації, коли президент Росії дає свідчення прокурору, чи навіть у нас? Тобто це дуже серйозний вияв американського права. І я думаю, що президент Трамп може дати і, мабуть, дасть такі свідчення. Вони підтвердять його невинуватість і теж знімуть багато питань, які сьогодні турбують не лише американців, але, по суті, весь світ. І ви сказали про втручання Росії у вибори, і перелічили країни. А я дозволив би собі таку паралель чи таке спостереження, що першим, по суті, втручанням Росії у справи в новітній історії
Це було втручання у внутрішні справи України. Це намагання змусити нас бути російською колонією. І, по суті, Україна виявилася першою після уже і Сполучених Штатів Америки, і Сербії чи Чорногорії, де були намагання, тієї ж Німеччини, Франції, де всюди були спроби в різний спосіб і різною мірою, але були спроби втрутитися у внутрішньополітичні питання. Тому, повертаючись до заданого вами питання, я думаю, що так, буде, очевидно, такі свідчення будуть дані, але я думаю і припускаю, прогнозую, що будуть зняті усі питання. Але, знаєте, незрозумілим лишається те, що під час виборів усі були певні в тому, що Дональд Трамп буде відстоювати там російську сторону, буде на її боці, умовно кажучи. Да? Але після виборів ми бачимо, що навпаки Дональд Трамп взагалі інакше вчиняє, і він більш проукраїнський. Да? От якщо питання України, Росії, США, то тоді залишається незрозумілим те, навіщо Росія втручалася у вибори США, да? Ну, виходячи з цих от статей, заяв і так далі. А якщо, по суті, він займає протиросійську позицію і місце. От як зрозуміти ці трошки незрозумілі факти? Ви правильно ставите питання, де саме Росія втручалася? Так. І з якого боку? Чи з республіканського, чи з демократичного? І на це питання сьогодні і прокурори, і слідчі мають дати відповідь. Це дуже важливо. Дуже важливо не робити тих помилок, які свого часу зробила українська дипломатія в особі нашого посла в Сполучених Штатах Америки Валерія Чалого, який переконував президента в тому, що переможе Хіларі Клінтон. Це теж певною мірою втручання у виборчий процес в Сполучених Штатах Америки. Треба розуміти американську, знову ж таки, правничу машину. Будь-які втручання фіксуються, більші чи менші. Але і для мене теж є цікавим, і я хотів би, очевидно, треба дочекатися результатів розслідування, коли будуть вже вони оприлюднені, з якого боку і в який спосіб було втручання, знову ж таки, чи з боку демократів, чи з боку республіканців. Це теж дуже важливо. Саме тому, очевидно, і важливими для слідства є свідчення діючого президента Трампа. Ось це розслідування, допит можливий Дональда Трампа. Як взагалі ось ця ситуація може вплинути на стосунки між Росією і США? Я не думаю, що Трамп мінятиме свою риторику і, скажімо, дії щодо Російської Федерації. Буквально нещодавно ми були свідками оприлюдненого Міністерством юстиції, чи, пробачте, Міністерством фінансів, у співпраці, звичайно, з Міністерством юстиції, кремлівського списку, санкційного списку, який складається із двох частин – відкритої і закритої. Ми бачимо ту допомогу, яку і відчуваємо, яку Сполучені Штати Америки сьогодні надають і Україні, і з точки зору і політичної підтримки, і дієвої для того, щоб нам легше було протистояти і ефективніше протистояти агресору. Тому я думаю, що позиція Трампа, його адміністрації і Сполучених Штатів Америки загалом щодо Росії не поміняється, незалежно від результатів розслідування. І ось це розслідування, знову ж таки, чи буде воно якось впливати на рішення, які ухвалює Трамп щодо Донбасу? Чи можливо якийсь зв'язок тут? Рішення вже ухвалені, і вони дуже чіткі, вони озвучувані і президентом Трампом, і державним секретарем Рексом Тіллерсоном, і спеціальним представником Куртом Волкером. Донбас – це невід'ємна складова України. Донбас має бути повернутий Україні, звідти мають бути виведені російські війська. Ось ця позиція, вона ніколи не зміниться. Які тоді можемо чекати ще, можливо, надалі заяви від Трампа, да, і кроки назустріч Україні? От ваша думка. Я думаю, що це питання потрібно, це залежить великою мірою від керівництва України. Як ми вже говорили на тему життя людей в Україні, реформ, відданості боротьби з корупцією, підтримки антикорупційних активістів, діяльності створення антикорупційного суду, діяльності органів по боротьбі з корупцією.
Все це від цього залежить ставлення керівництва Сполучених Штатів Америки до керівництва України. Бо ставлення до українського народу є прекрасним. І це я багато разів переконувався під час спілкування з нашими американськими партнерами. Що будуть робити Сполучені Штати Америки? Очевидно, що кільце санкцій навколо Росії буде стискатися. І для цього є всі підстави. Нещодавній візит до Сполучених Штатів Америки трійки представників російських спецслужб теж є демонстрацією чи прикладом того, що їм було роз'яснено закриту частину санкційного списку, що чекає російських чиновників і російських бізнесменів, які можуть підозрюватися у корупційних діях. Тому я думаю, що і знаючи політику Сполучених Штатів Америки, кільце буде стискатися, санкції матимуть дедалі предметніший характер і стосуватимуться конкретних персоналій. Чому так говорю? Маю досвід роботи у Союзній Республіці Югославія, яка теж була в кільці міжнародних санкцій, і в результаті і міжнародне співтовариство на чолі з Сполученими Штатами Америки таки добилися результату, впав режим Слободана Мілошевича. Я думаю, що тактика і стратегія буде приблизно такою самою. А як ви гадаєте, стосовно цього санкційного списку, чи будуть впроваджені санкції проти цих осіб, які в цьому списку є? Вони вже впроваджені. Я перепрошую, вони вже Олег, впроваджені. Вони вже є інформація, яка надходить із російських джерел, те, що бачимо в міжнародній пресі. Там кажуть більше про іміджевий такий удар. Дивіться, а закриття рахунків, а відмова в одержанні візи, а можливість фінансувати, наприклад, придбання нерухомості, навчання дітей і так далі, і так далі. Тобто це дуже серйозні речі. І ти ніколи не знаєш, звідки ці санкції можуть прилетіти. Так працює машина. Вона довго заповнюється цією інформацією, цими матеріалами, але коли вона вже спрацьовує, то конкретно взята особа дуже чітко відчуває на собі дію цих санкцій. Чи це відмова в візі, чи це закриття рахунку, чи арешт рахунку, по суті, чи це інші кроки, які мають, як я вже сказав, дуже предметний характер. Але ж після оприлюднення цього списку і Путін, і інші його поплічники, воно кажучи, вони насміхалися більш з цього списку і казали, що це смішно і жодним чином не є серйозним таким кроком, і ніхто нічого не боїться. Тобто це спеціально створювалась картинка для російського народу? Без всякого сумніву. Це риторика для внутрішнього використання. Я з вами тут згоден. Я думаю, що такою самою дзеркальною була політика Слободана Мілошевича в його часи. Він намагався грати на внутрішньому плані, на внутрішньому фронті. Його рейтинг зростав, так само, як і сьогодні зростає рейтинг Володимира Путіна. Це все дуже схожі кроки і методи, спрямовані на те, щоб працювати на зростання рейтингу всередині країни. А насправді, знову ж таки, не треба шукати і чекати швидких рішень, швидких кроків. Так, це санкції можуть зайняти певний період часу. Вони можуть бути скасовані в той момент, коли Росія прийме для себе рішення звільнити окуповану нею територію України. Якщо це станеться, то звичайно річ, що будуть переглянуті санкції. До того моменту я не бачу перспектив для того, щоб санкції були зняті чи послаблені з боку Сполучених Штатів Америки. Ситуація з Європейським Союзом є дещо іншою, тому що Європейський Союз – це позиція багатьох країн. Росія намагається розхитати єдність Європейського Союзу, працюючи з конкретно взятими державами. Але я все-таки думаю, що позиція стосовно Росії, стосовно санкцій, буде і має бути консолідованою як з боку американських і британських партнерів, так і представників Європейського Союзу. І ще одну тему хотів з вами зачепнути стосовно виборів у Російській Федерації. З'явилася інформація, що Путін, можливо, поїде в Крим голосувати там за себе, умовно кажучи. От у мене питання наступного характеру. Якщо вся світова спільнота визнає, що Крим анексовано, то якщо там відбудуться вибори, чи може бути Путін для міжнародної спільноти легітимним президентом? Може. Вибори треба не визнавати. І такою має бути позиція України. Україна має не визнати вибори президента Російської Федерації. Якщо вони будуть проводитися якщо вони будуть проводитися на анексованій території. Я думаю, дуже важливо цей момент. Ми ніколи не відмовимося і не маємо права відмовитися від Криму. Це наша земля, українська земля.
це земля наших побратимів, кримських татар. Це той край, який має бути повернутий. І я думаю, рано чи пізно він буде повернутий. Звичайно, це знову ж таки тривалий процес. І сьогодні говорити про фізичне повернення Криму, мабуть, дуже складно. Але вода камінь точить. Головне, щоб була несхитною і принциповою, і послідовною українська позиція. А якщо вибори будуть проводитися і люди будуть голосувати, це наші люди, це громадяни України, будуть голосувати на цій території, то ясна річ, що ми не маємо права визнавати результатів виборів. Ну, от враховуючи вже попередній досвід, да, Росія ігнорує усі там прохання, притримання там прав людей, да, на анексованій, на окупованій тимчасово території Криму. То як тоді, у випадку, якщо все ж таки вибори там відбудуться, якої реакції слід очікувати від міжнародних партнерів і спільноти? На які кроки вони можуть піти тоді? Я думаю, що політика не повинна помінятися стосовно Російської Федерації. Це продовження санкцій, це рішуча позиція в рамках міжнародних організацій, це рішуче невизнання Криму як частини російської території, це санкції за приїзди туди політиків інших країн. Тобто весь цей набір повинен бути і повторюваний, і, ясна річ, розширюваний. Але однозначно, що і Захід мав би вже сьогодні цей сигнал серйозний подати, можливо, і подав Російській Федерації про те, що вибори, якщо проводитимуться на кримській, на українській території, вони можуть бути визнаними недійсними. Відповідно, новообраний президент Російської Федерації не матиме легітимності. І над цим треба сьогодні працювати, в тому числі і українським дипломатам. Ви сказали про санкції, збереження, а посилення санкцій можливе? Воно однозначно має бути, без всякого сумніву. Невирішене головне питання. Україна не повернулася в свої кордони 2014 року. От коли Україна повернеться, можна говорити про будь-що. А поки що нема про що говорити. От я вас питав про міжнародну спільноту, да, у випадку, якщо все ж таки вибори там відбудуться, а українська сторона, як ми можемо відреагувати на це і що ми можемо зробити? Ми повинні, як я вже казав, ми маємо не визнавати результатів виборів. Це дуже серйозний сигнал. Це те, що свідчитиме про принципову, не просто не привітати, не просто не потиснути руку, не просто не глянути в сторону, а не визнати людину, яка буде обрана новим президентом Російської Федерації. Це дуже складно, тому що очевидно, що, як я вже сказав, різною є позиція міжнародної спільноти. І не всі готові на такий серйозний крок стосовно Російської Федерації. Але якщо ви принципові стосовно Криму, стосовно окупованих територій Донбасу, Донецької і Луганської областей, то треба буде проявити принциповість. І сьогодні українська дипломатія, як я вже сказав, має зосередитися на цьому завданні. І до ще однієї теми хотів з вами перейти стосовно молитовного сніданку, який розпочався о 14:30 за київським часом. Для початку хочу для наших глядачів зачитати, хто туди поїхав. Так. Отже, Захід відвідали представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко, Сергій Власенко, Григорій Немиря, представники фракції «Народний фронт» Антон Геращенко, Павло Унгурян, члени БПП Артур Герасимов, Максим Єфімов, Андрій Павленко, інші народні депутати України. Крім того, очікується участь міністра освіти і науки України Лілії Гриневич, голови Нацради з питань телебачення і радіомовлення Юрія Артеменка, уповноваженого президента з прав дитини Миколи Кулеби, директора департаменту у справах релігії Мінкультури Андрія Юраш. Отже, питання наступного характеру. В той час, коли по суті народні депутати мають бути у Києві сесійний тиждень, голосувати за дуже важливі законопроекти, в тому числі антикорупційний суд, який постійно переносять, вони від'їжджають на молитовний сніданок до Вашингтону. Спочатку цікава ваша позиція з того всього. Я вважаю, що українські депутати не мають права ставити вище за інтереси парламенту, українців, будь-які вояжі чи участі у чи-то молитовному сніданку, чи інші закордонні поїздки, коли треба вирішувати важливі для українців насамперед питання. Я вважаю недоречною таку широку участь.
депутатів парламенту, чиновників у події, яка носить, я б сказав, протокольний такий характер великих зборів людей, тому що молитовні сніданки, які є традиційними для Сполучених Штатів Америки, вони збирають тисячі представників з різних куточків і самої Америки, і з-за кордону. Але не може бути десант з парламенту, який блокує роботу і не дає можливості керівництву парламенту зібрати кворум у залі. Тобто це питання, яке, очевидно, мало би бути теж обговорене і вирішене в той спосіб, що можливо має бути якесь представництво, якась можливо, невеличка делегація, але щоб десяток чи два депутатів залишали, а можливо і більше, ми про це дізнаємося, очевидно, вже пізніше, коли вони всі приїдуть, будуть ділитися враженнями про те, як було в тому величезному залі, де вони за метрів 200 чи 250 бачили Дональда Трампа, який помахав їм рукою. Інша справа, коли політики в рамках своєї робочої поїздки до Сполучених Штатів Америки передбачають участь в молитовному сніданку. Як у випадку, наприклад, із Юлією Тимошенко. Вона зустрічалася із Куртом Волкером, мала переговори. Вона мала, наскільки я знаю, переговори із сенаторами, конгресменами і так далі. Тобто такий варіант, він очевидний. Але якщо людина навіть не знає англійської мови, як в випадку з багатьма нашими депутатами, і приїжджає лише на ті 2-3 години для того, щоб побути на сніданку, а потім запустити у Фейсбуці запрошення і свою фотографію на фоні монітору величезного, де видно президента Сполучених Штатів Америки, то це, звичайно, неправильно. Я взагалі дивуюся, що, я розумію, депутати – це вільні люди, обрані народом, їм можна все, в лапках кажу все. Але мали бути певні речі, які би регулювалися нашими, скажімо так, зовнішньополітичною структурою, Міністерством закордонних справ. Не може цей вояж, який почався, наприклад, там в Страсбурзі, коли всі поїхали для участі в парламентській асамблеї Ради Європи. Потім всі з'являються в Давосі. Потім всі з'являються в Римі. Тепер в Сполучених Штатах Америки. Такого бути не може, люди добрі. Так, країна потребує вас для того, щоб ви голосували, приймали рішення, займалися людьми, а не красувалися перед камерами. Тобто це питання дуже, скажімо так, чутливе і для українців, і без всякого сумніву користі від таких вояжів, вона мінімальна. До речі, там вже виступив Дональд Трамп зі своєю промовою. І ще маю інформацію, що $25 тисяч, здається, да? Якщо помиляюсь, то виправте мене, коштує участь у цьому заході. Можливо. Так. Чи недоцільніше було б ці гроші від наших народних депутатів спрямувати якісь інші, більш корисні для України, можливо, справи? Тому що, знову ж таки, на цьому сніданку молитовному там взагалі про політику не йдеться. Дозвольте, буквально коротко скажу, що таке молитовний сніданок. Це величезна кількість запрошених гостей. Це проходження впродовж години чи двох черги на секюріті. Це стіл за 200 чи 300 метрів від центрального столу, де знаходиться президент Сполучених Штатів Америки і запрошені визначені ним гості. Це не спілкування і не переговори. І ти можеш випадково зустріти друга, якого ти можеш поплескати по плечі і сказати «Привіт, як я тебе давно не бачу». Не більше, тому що молитовний сніданок – це люди всі сидять за столами, слухають виступи, слухають промови. І можливість для спілкування лише тільки, коли ти стоїш в черзі або туди, щоб зайти, або щоб звідти вийти. Ось приблизно так. Тому, без всякого сумніву, депутати мають внести ці відомості у свої декларації, пояснити, яким чином вони перебували в США і скільки це їм коштувало. Бувають випадки, коли їх запрошують. Такі випадки теж бувають. Пане Маркіяне, дуже вам дякую за те, що долучились до нашого ефіру, Дякую. За ваші коментарі, думки. Маркіян Лубківський, надзвичайний повноважний посол України, був гостем цієї години в нашій студії. Одразу хочу сказати, що щойно буквально у полі вікні мали змогу побачити, що очікуємо зустріч на Порошенка та Себастьяна Курца. Ми обов'язково триматимемо руку на пульсі цих подій і вже в наступній ефірній годині будемо знову ж таки розповідати вам все, що стосується України та світу. А за 5 хвилин в ефірі АТR новини за МАН. Залишайтесь з нами.